Так. Всім вітання, шановні пані та панове, з вами Арбумен. Як ви пам'ятаєте, в минулому відео я у себе з голови збив камеру, там поламався кріпеж і якби ще він не встиг пройти по пошті, там деякі речі я підклеїв, але коротше, сьогодні буде зйомка тільки з цього стаціонарного місця. Ось, значить, різати ми будемо сьогодні горішок. Ось наш такий гарненький горішок, він весь висить ось над цим гаражом сараєм. Господи, тільки б не вбитися ще. Вася, помаши людям ручкою. Це наш супер вишкар. Але чого ми з вишкою ріжемо цього горіха? Я не знаю, чи вам звідси видно, але ось він, коротше, тут вигниває. І вся вага ось йде в цю сторону, ось на мене. Тому лізти на нього, звісно, можна було б, але замовник вирішив не ризикувати, бо тут все-таки дах, тут он до цілий жмут дротів, он до стовп стоїть. Ще одна хата, тут якби недалеко і ця хата. Ось тому вирішили різати це все діло з вишкою. Ось, на правах реклами, як ви вже всі знаєте, у нас є свій YouTube канал з дитячими аудіоказками. Дуже сильно вас всіх припрошую, у кого є маленькі дітки або кого ви знаєте з маленькими дітками, порекомендувати наш канал або самим перейти і підписатись. Посилання зараз буде отут. Ось, дуже буду всім вдячний за ваші підписки і за коментарі. В казочці рукавичка, це перша казочка, там відкриті коментарі. А ми поїхали. Ну там, де ми дуба різали.